Ще одне привітання з Днем захисту дітей. Вихованців дитячого будинку сімейного типу Іонової Валентини Никифорівни відвідали представники міської ради. Деталі – далі у сюжеті. Сонце на сяє, сяє, сонце на світає. Така дружня і весела сім'я живе у дитячому будинку сімейного типу. Сьогодні до них завітали представники міської ради, аби привітати зі святом та вручити солодкі подарунки. А діти, у свою чергу, підготували розважальну програму. Ти і я, посміхнись, не сумуй. Майже чверть століття тому Валентина Никифорівна заснувала свій будинок. За цей час встигла виховати та випустити у доросле життя 60 дітей. Каже, хоч рідних дітей народила аж 5, усіх своїх вихованців вважає своїми. Ми стараємося як можна більше і краще зробити для дітей. Для дітей, які волею судьби оказались в таких тяжких умовах і обстоятельствах життєвих, у яких такі непрості судьби, і із-за ошибок їх кровних батьків, вони вынуждены были поступить жить или организовать свою жизнь в совершенно другой семье, именно в нашей семье. Після знайомства та концерту вихованці дитячого будинку запросили гостей до столу, аби ближче поспілкуватись та розказати про себе. Чужих дітей не буває, а у них діти – це їх рідні діти, які їх називають мамою і папою. І в цьому домі дуже тепло і дуже приємно. Мені хочеться сказати велике дякую цим людям за те, що вони подарили стільки тепла, стільки любви віддали і виростили настоящих людей, які вже стали, багато з них вже взрослі, мають свої сім'ї, але вони все одно все время возвращаються сюди, в родительський дом. Після неформальної зустрічі представники міськради подарували мамі Валентині Никифорівні великий букет квітів, аби подякувати за виховання діток та мужність. Аліна Мирко, Роман Кравцов, Бліцфакт.